вплоть до подвижной захисту, в Германии и Варте, на 42 дні, майже строку до судового розслідування, що залишився. При цьому, оскільки злочин, якому підозрюється обвинений, спричинив загибель людини, слідчі відповідно до частини 4 статті 183 ЗПК України не вбачається для визначення підозрюваного за ставу, керуючи статтями 184, 188, 182, 384, 193, 194, 196, 197 ЗПК України, слідчі не постановили. Глоботання слідчі заповідили, застосували до основного агентства Павловича, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення в частині 2 статті, тобто частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України, та побіжний захід вийшов тримання людини варто на строк 32 дні, а саме до 27 березня 2021 року, включно ухвала щодо застосування запобіжного заходу для негайного виконання після його оголошення строк тримання групи вартою рахувати з моменту його затримання 27 серпня 2021 року, що зіхвали до 27 квітня 2021 року, включно ухвала може бути оскаржена до Дніпровського апеляційного суду протягом 5 днів дня оголошення. Слідчі суддя Пінько, судове засідання закінчено, зараз буде ухвала і доручення секретаря Спільничанського.